Отже, минулого разу ми почали розглядати механізми перевірки статусів сертифікатів. Дійшли до списку відкликаних сертифікатів. Приблизно побудували, як вони повинні працювати. Ну і сьогодні формат. Списки відкликаних сертифікатів наведено у профілі сертифікатів у RFC 5280. Ну, от він майже без змін адаптований в нашу нормативну базу. Але певні нюанси є. Так, значить, по-перше, список відкликаних сертифікатів – це стандартна підписана структура. Тобто секвенс з тіла, алгоритм підпису та підпису, власне. Так? Я цього писати не буду, але ви повинні розуміти. Це стандартна підписана структура. А от тіло… Це, власне, те, що підписується. Складається з таких полів. Про це все треба сюди кудись вмістити. Значить, перша версія. Значить, за форматом у нас стоїть опціональна, за помовченням версія 1, але наразі... усі реалізації повинні використовувати списки версії 2. Тому полуверсія завжди стоїть. Копія поля з алгоритмом підпису, яким підписано весь список, ну так само як в сертифікатах, дублюється всередині, щоб не можна було підмінити алгоритм. Видавець списку відкликаних сертифікатів, ну зазвичай це той самий центр сертифікації, який і сертифікати публікує. Але є певні нюанси, і профіль дозволяє тут трошки варіювати, ну про це наприкінці розповім. Так, далі. This update – це час публікації списку відкликаних сертифікатів. Тобто усі статуси фіксуються на оцей час, який був. Next update. Це час публікації наступного списку відкликаних сертифікатів. В самій першій специфікації, що X509, це поле визначалося опціональне. І малося на увазі, що якщо це поле присутнє, то ну, до цього часу можна не паритись, статуси не будуть змінюватись. Або вони будуть змінюватися через механізм дельта списків, але публікація нового головного списку от буде саме ось цей момент. От. Якщо це поле було відсутнє, то новий список мог публікуватись у будь-який момент часу у майбутньому. Тому потрібно було постійно перевіряти, чи опубліковано нове чи ні. Наразі профіль сертифікатів і наша українська специфіка. Українська специфікація, вони вимагають обов'язкову наявність цього поля, щоб користувачі не дергались. Українська якось інакше. Всі були стали. Щоб точно знати, коли буде наступний список відкликаних сертифікацій. Бо наразі є механізми оперативної перевірки статусу, окрім списків відкликаних. Так, далі, власне, головне. Поле ривок серц, це в нас буде послідовність записів ось такого виду. Ну, власне. Сертифікат, але публікується не сам сертифікат, а його серійний номер.
Ой, Богдан. Так, ну я не видів, здається. Тобто там є спеціальний тип Certificate Serial Number щодо рівня інтеджера, так? Ось. Зафіксуйте, що це серійний номер сертифікату. От. За помовченням, це сертифікат виданий оцим ішуєром. Ну, такий запис не вимагає публікації відомостей зсередини сертифікатів, якщо ці відомості з якихось причин не треба публікувати. Далі. Мене з моїм рівнем англійською це трохи тіпає завжди. Ну, слово revocation воно через C пишеться, а revoke через K. Я іноді плутаю, що тут що. От. Фіксується час потрапляння у список відкликаних сертифікатів. Тобто час фактично зміни статусу на відкликане або блоковане. От. І запису можна додавати окремі розширення, про яке я зараз розповім. Знов-таки, поле визначено як опціональне, але по факту наразі є обов'язкові розширення, тому воно там є. Так, не вліз. Значить, уся вся структура також є опціональна. Якщо у вас список відкликаних сертифікатів не містить жодного сертифікату, тобто всі діючі сертифікати мають статус чинний, то просто це поле виключається із списку, публікується порожній список, так званий. Тобто список все одно публікується як підтвердження, що у всіх сертифікатів статус чинний. Так, ну і останнє поле. Розширення власне списку відкликаних сертифікатів – це також поле позначене як опціональне, але по факту є обов'язкові розширення наразі. Ну, знову можете тут зафіксувати. У вас тут завершується версія 1. Тобто списки версії 1 не містили полів для розширення. Ані того, ані цього. От. Наразі розширення є обов'язковими деякі, тому там не те, що рекомендовано, усі центри сертифікації повинні публікувати списки версії 2, а користувачі повинні знати, що є ще такі списки версії 1, які вони повинні підтримувати. Так. Ну, здається, тут все зрозуміло зі структури. Тобто у вас є, хто видав список, коли він його видав, так? Є перелік сертифікатів, які відкликані. От. Але, ну, знов таки, з розвитком системи виявилося, що ну, відкликані різні речі. Що у вас може бути відкликання, тому що ключ компрометовано, і це одні ризики безпеки. А може бути тому, що ви мені забули лапки і видали новий сертифікат, а старі відкликали, щоб не муляв очі. Ось. Відповідно, це зовсім інша причина відкликання і зовсім інші ризики безпеки. От. Тому почали додавати розширення з додатковою інформацією для того, щоб це все побудувати. Значить, значить, перше головне розширення – це причина відкликання. Їх сформульовано 9.
від 0 до 10. А, це 10. Чому 10? Тому що причина номер 7, вона магічним чином не використовується. Ось. Ну, знову, я не прописую формат, бо це вже такі якісь дрібні деталі. Ось, а причини в нас такі. Нуль. Це незрозуміло що. Ну, undefined. Тобто, якщо є причина 0, то це якийсь величезний факап, незрозуміло. Один. Це компрометація ключа. Ключа власника сертифікату, так? Два – це компрометація ключа центру сертифікації. Тобто два – це більш страшна причина, ніж один, бо це там ось пакован сертифікатів буде. Невідомо. Так. Третє, affiliation change – це зміна відомостей про власника. Це той самий випадок, коли нам потрібно змінити ім'я, але компрометації ключа не відбулося. Користувач перейшов на новий алгоритм, чи ще щось відбулось. Тобто ця причина каже, що з ключом усе гаразд, але користувач забажав його поміняти. Так. Тобто це не компрометація. Compromise, Tsarki Compromise, Affiliation Changed, Supersed. Це Session of Operation. Мета, для якої видавали цей сертифікат, вона вже не актуальна. Тому сертифікат вбивають просто про всяк випадок. Але ці всі ключі вже не потрібні. Знищує. Так, далі. 6. Це блокування сертифікату. Тобто це єдина причина відклику, з якої потім можна повернутись. Так. Відповідно, 8. Це поновлення сертифікату. Сім, я ж кажу, не використовується. Ну, якщо ви написали сім, то можете там написати. Моя улюблена вихохоль. Та українська також буде вихохоль, так? Якось так. От. Я не знаю, чому так. Ну, я ж кажу, тут у цих всіх структурах дуже багато якихось історичних нашарувань. От. Причина номер 7 не використовується. Під час еволюції протоколу, ну, протоколу форматів сертифікатів, профілю сертифікату, профілю списку відкликаних, бо це вже, ну, чи то третя, чи то четверта редакція.
навіть УРФСІшка, не враховуючи АСМ, не АСМ, а NCX-509. Тут додалось ще дві нових причини, але їх додали під номерами 9 та 10, а номер 7 не чіпали. От. Я не знаю, чому так. От. Так, ви краще зауважте таку річ. Оця причина поновлення статусу, вона не використовується у головних списках відкликаних. Тобто, якщо сертифікат поновлено, тобто він вже не заблокований, то відомості про нього просто виключаються зі списку. От. А ця причина використовується у дельтах. Тобто, якщо вам потрібно оперативно оновити інформацію про статус, і в сертифікат, в списку відкликаних сертифікат заблоковано, а ви прийшли уранці і його розблокували, то публікується дельта, де вказано, що його поновлено. От. А потім, під час наступної публікації головного списку, просто прибираються ці відомості з головного списку і все. От. Так, давайте я тут спробую впихнути 9 і 10. Значить, 9 і 10 стосується атрибутних сертифікатів. Хоч ми і казали минулого разу, що атрибутні сертифікати, вони не вимагають керування статусами, виявилося, що життя набагато складніше. От. І тому центри сертифікації мають механізми керування статусами атрибутних сертифікатів. От. Ну, через ось такі списки відкликаних. І, власне, дев'ята причина – це відклик привілеїв. Віздро. Так? Скасування. Це для атрибутних сертифікатів. Його відкликають, тому що привілеї, які було надано користувачу через цей сертифікат, вже в нього забрали. От. І не можна чекати, поки завершиться дія атрибутного сертифікату. От. А десята причина – це компрометація ключа атрибутного центру. Якщо вже нас атрибутний центр навернувся, то треба відкликати усі сертифікати, які він повидавав, атрибутні в даному випадку, і це все. Ось таким чином керується. Так, от мені оці двох рядків не вистачає наразі. Давайте я їх виберу. Час, коли стало відомо, що із ключем того сертифікату, який відкликали, стало щось не гаразд. Ось. Тобто тут ми фіксуємо саме той час, коли нам стало відомо, що треба відкликати сертифікат. Цей час може не збігатись із тим часом, коли сертифікат було відкликано, тому що публікація списків вона там з певною періодичністю. Так? От. Але це розширення несе виключно інформаційний характер. Тобто цією інформацією не можна користуватись для якихось юридичних дій, скажімо так, або просто для оцінки ризиків безпеки. Тобто тут ми просто інформуємо, що саме в цей час нам стало відомо, що треба щось робити, а фіксація буде у полі ZSUPDATE. Тобто коли опубліковано список із оновленим статусом. От. Там ще є якісь, але можуть не потім. Тепер розширення самого списку. О. Значить, частина розширень повторюють відповідні розширення сертифікатів, тому що видавець один той самий, так?
Тобто ми включаємо. Якщо видавець підтримує, то включаємо ідентифікатор його ключа у тому ж форматі, в якому ми включали у сертифікат. Ми включаємо точку доступу до CRA. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас є список, але він вже не актуальний, скажімо, вже наступила дата Next Update, треба викачувати новий, то щоб ми могли залізти і взяти новий. Так, так само. Публікується точка доступу до Delt, де найновіша інформація про статуси. Так. Так, далі специфічні для власне списків відкликаних. Ну, якщо ви знову подивитесь на структуру списку відкликаних, там не було серійного номера. Тобто малося на увазі, що усі списки відкликаних розносяться по даті публікації. Тобто, якщо у вас дата більш пізня, то і список більш новий. От, виявилось, це незручно з деяких причин, зокрема, якщо у вас одночасно головні списки дельти. От. Тому ввели спеціальне розширення, що фактично це серійний номер списку відкликаних сертифікацій. От. Значить, ідентифікатор 2529 27, і це просто інтеджер. От. Так, значить, що треба сказати? Якщо центр сертифікації не підтримує дельта списки, то усі списки відкликаних, які він публікує, повинні мати послідовні номери. Тобто перший список під номером 1, другий список під номером 2, третій список під номером 3 і так далі. Щоб було чітко видно, що якщо вам дають там два списки на дві різні дати, щоб ви бачили, чи було між ними щось, чи не було. Тобто, чи можливе там якесь оновлення стане всередині, чи ні. Якщо центр сертифікації підтримує механізм з дельтами, то дельти включаються в загальну нумерацію. Тобто всі списки відкликаних, які видає центр, вони нумеруються послідовно. При цьому головні списки вже будуть не послідовні, тому що між ними буде невизначена кількість дельт. От. Але ну, їх номери повинні тоді просто монотонно зростати. От. Це такий, ну, простий механізм верифікації, що те, що вам підсовували для перевірки, воно ну, коректно в той чи інший спосіб. Так. Ну, я не знаю. Треба ще щось уточнювати. Тут, здається, все зрозуміло, так? Тобто у вас може бути. Або ви даєте тут CRL номер 1, CRL номер 2, CRL номер 3 і так далі, так? Або у вас може бути видаєте перший, а потім туди ж першу дельту опублікували, другу дельту опублікували, третю дельту опублікували, тут вже наступна публікація, вона буде мати номер 5. Так. Тут опублікували лише одну дельту, то тут буде список із номером 7. Дуже просто тут все. Так, і. Ну, власне, за дельту. А, то добре, що я це не вирвав. Який формат має дельта списку? Ну, такий
саме, як і головні списки. Тобто тип даних такий самий. Але... В Дельті включено спеціальне розширення Delta Serial Indicator. Так, а я молодець. Виправте, будь ласка. Тут номер 20, а 27 – це якраз Delta Serial. А. І ось це розширення обов'язково критичне. Бо для нас відмінність від головного списку від Дельта – це критично важлива річ. От. Значить, тобто, з точки зору форматів даних, головні списки Дельти нічим не відрізняються, окрім наявності цього розширення. От. Якщо таке розширення є, то ми цей список криптуємо як Дельту, і ми повинні знати, до якого головного списку ця Дельта застосована. Ну і, власне, значенням цього розширення буде серійний номер того списку відкликаних сертифікатів, до якого ця дельта відноситься. От. І механізм роботи з дельтою приблизно такий. Тобто ви зайшли на точку доступу FreshSSRL, викачали звідтиля дельту. От, скажімо, це буде на дельта 4, так? От. Перевіряєте, що то є дельта, що є таке розширення. Берете, який тут серійний номер був, а вона каже, що то серійний номер 1. То ви повинні взяти головний список відкликаних з номером 1 і до тих відомостей, які в ньому є, застосувати ті відомості, які ще дельта оновлює. От. Значить, дельти, вони акумулюють відмінності. Тобто нам не потрібно дельта 2 і дельта 3, бо в дельта 4 вже є вся актуальна інформація на цей час. То вам повинні лише два списки – головний і поточна дельта. От. Ну, от. Таки, це основні механізми. Ну, тут майже все розповів. От. Механізм перевірки статусу з дельтами буде, ну, складніший, так би мовити, так. Тобто ви берете сертифікат, ви перевіряєте під ним підпис, ви дивитесь, хто його видав. Йдете до цієї установи, так, це центр сертифікації зазвичай. Каже то йому, а дай мені список відкликаних, берете список, дивитесь, берете дельту, дивитесь, перевіряєте статус. Добре, якщо статус чинний або поновлений, ну все добре, працюємо. Якщо ні, то не працюємо. От. На. В такому виді воно закріплено, скажімо, в українській нормативній документації. RFC-шка дозволяє трохи більш широке використання списків відкликаних. О, тут давай якось відділю. Тут такі зауваження. Значить, якщо у вас центр сертифікації із великою кількістю користувачів, із якоюсь бурхливою діяльністю і все таке, то профіль списків відкликаних сертифікатів дозволяє центру сертифікації публікувати не один список, а багато списків, в залежності від того, до якої, ну, я обережно перекладу це як сфери сертифікатів, вони застосовані. Англійське це слово scope, але воно, здається, якось адекватно тут не перекладається в даному контексті. Тобто, у нас центр сертифікації може публікувати декілька списків, в залежності від того, до яких сертифікатів воно застосовано. Серед, значить, це спеціальне розширення, або іще інститут endpoint.
ви берете список відкликаних, а перед тим, як перевіряти статус за цим списком, ви дивитесь, до чого взагалі цей список застосований. І виявляється, що він може бути застосований лише для сертифікатів користувачів. Лише для сертифікатів центрів сертифікації. Лише для атрибутних сертифікатів. Лише для причини відкликання номер така. Так. Здається, все згадав. Тобто, скажімо, можна ввести один список відкликаних для відкликаних сертифікатів і один для блокованих. Так? От. Окремо список сертифікатів для звичайних сертифікатів, список відкликаних для звичайних сертифікатів, для атрибутних сертифікатів. От. Тобто можна якось навантаження розпаралелювати, якісь різні джерела. От. Але знов таки, в Україні це робити не можна. У нас це розширення не прописано, у нас механізми такої роботи не прописані. У світі можна. Але це знов-таки це ускладнює процедуру перевірки. Так. Тобто, в чому ми виграємо, у нас буде менший розмір списків відкликаних і більш гнучке керування ними. А програємо в ускладненні процедури перевірки статусу. Бо вам потрібно дивитись, шукати саме той список, для якого потрібні нам причини відклику. Так? Чи там ще щось. От у цьому розширенні. Я його не виписував структурно, тому що воно оце все дозволяє робити. Тобто там можна прописати для кожного скоуп, де шукати саме такий список сертифікатів. Ось. Да. От. І друге, мабуть, сюди не влізу. Профіль списку відкликаних сертифікатів дозволяє центрам сертифікації делегувати повноваження по формуванню списку відкликаних якісь інші треті довірені стороні. Це трохи дивно виглядає, але насправді такої жорсткої прив'язки саме до центрів сертифікації, їх процедурно нема. От. Скажімо, може бути окремий підрозділ, який саме керує статусом. Так? Або це взагалі може бути третя контора, яка надає якісь послуги швидкого доступу. Таких суто умовних прикладів можна багато вигадати. Значить, цей механізм він називається непрямий список відкликаних сертифікатів. Чому непрямий? Тому що ви запитали центр сертифікації, дай мені статус, а повертає вам список відкликаних сертифікатів зовсім інша структура. З іншим ішером прописаним. От. Значить, щоб впевнити, що тут все відбувається законним чином, повинні дві речі бути. Значить, по-перше, оце розширення Issuing Distribution Point, додається окрема галочка про те, що даний список є непрямим.
Здається, так не можна перевозити, не? Тобто, якщо ця галочка не стоїть, то за помовченням всі вказані сертифікати, ну там серійний номер лише вказується, так? Вони приписуються до того ішера, який видав даний список. А якщо вже стоїть, тобто список не прямий, то треба знати, з яких центрів взяті ці сертифікати. Відповідно, у розширеннях кожного елементу додається окреме розширення, здається, сертифікат і ще. Ага. В якому вказується, власне, ім'я видавця саме цього сертифікату. Знов-таки, ім'я там має тип General Name, але вимагається, щоб там обов'язково було включено RDM ім'я, тобто основне ім'я, а всі інші як додаткові атрибути. От. Ну, це знов-таки ще більш ускладнює процедуру перевірки статусу, бо треба ще перевіряти, що, ну, якщо у вас непрямий список, то треба ще якось визначати, що він коректно вам переданий, повноваженою дійсно структурою. От. Ну, це все вкладається в політики безпеки, в політики сертифікації і в якісь організаційні процедури, ну, реалізовані вже в софті, зазвичай. Зрозуміло, що руці на це робити, це дуже напряжно. Так. На. Ну, майже все, що хотів по списку відкликаних, я розказав. Ну, тому, мабуть, перерву.